Добрый день. Добрый. А нам нужно на Жилянскую сидеть бизнес-центр. Седайте. А сколько это будет? Зараз вирішимо. Здравствуйте. Ой, какая у вас машина красивая. От тепер це красива машина. От тепер красива. Це машина програми таксі. Їдете ви безкоштовно. Це відповідаєте на запитання протягом поїздки. Так. І якщо відповідаєте вправно, так, то отримуєте гроші. А-а-а. Якщо доїжджаєте. Якщо робите три помилки, то після третьої помилки я зупиняюсь там, де ви її зробите, і ви... Ну що, згодні? Так. Поїхали? Як звуть? Я Андрій. Андрій, дуже приємно. Гріша. Приємно. Артур. Перше легке запитання. Давай. Яка істота, що народжена повзати, після трансформації може літати? Після певної трансформації? Яка трансформується у метелика. Я почув абсолютно правильну відповідь. Ось вона і є. Перші 50 гривень заробили. Слухаємо друге легке запитання. Що саме вивчають хіроманти? Лінії на руках, які вони Точно. Пов'язують з долею людини. Це правильна відповідь, абсолютно правильна відповідь. Ще плюс 50 гривень. Наступне легке запитання. Що саме є основним інгредієнтом української страви крученики? Крученики робляться з м'ясом і фаршируються грибами в класичному українському виконанні. Ну, тобто основний інгредієнт у них? М'ясо. М'ясо. Правильна відповідь, звичайно, що українська народна страва, крученики. Вони можуть бути насправді не тільки з грибами, вони можуть бути з чим завгодно. Але найголовніше це шматок м'яса, відбитий тоненько, так, в який загортається начинка. Це була правильна відповідь, і це були ще плюс 50 гривень. Слухаємо наступне легке запитання. Давайте. Хто саме зі стародавніх філософів за легендою жив у бочці? Діоген, здається. Зрозуміло, що усім дорослим інтелігентним людям це правильна відповідь. Справді, Діоген жив у бочці. Я заради того, щоб називатися інтелігентною людиною, вивчив, що Діоген живе в бочці, цим і користуюся. Цього вистачило, так? Тактично. Слухаємо наступне легке запитання. За кого вийшла заміж лялька Барбі? Ой-о! Ну, ее возлюбленный Кен был. Кен. Логично бы, чтобы она вышла за него. Абсолютно правильна відповідь. Барбі – правильна лялька. Вона вийшла за правильного Кена і з правильною історією. Розказуйте, хлопці, чим займаєтесь? Я пишу оповідання. Письменник. Починаючий. Чим ти займаєшся, Артур? А я начинающий інвестор. Отчасти спортсмен, граю в онлайн-покер. Так. І... в інтернеті займаюся рекламою. Ти живеш, в принципі, в своє задоволення. Та виходить, так. Да. Це видно по твоїй шапці. Скажи мені, звідки ти її взяв? Пройшли півгода, всю зиму. Я жив в Індії, Андрій ко мені приїжджав туди. І уїжджаю з Індії, в предгор'ях Гімалаїв. Ця шапка була куплена. Недалеко від резиденції Далай-Лами. Да. Так, хлопці, давайте, ми ж давай. Розговорилися. Давайте, давай. Середні запитання. Їдемо. Отлично.